Далі перенесемося на Львівщину. 40 днів тому вбили Ірину Фаріон. Сьогодні на трагічному місці біля будинку мовознавиці відкрили меморіальну дошку на її честь. Там побував і наш кореспондент Олег Янко, який зараз наживо з нашої студії. Олеже, вітаю. Розкажи, скільки людей сьогодні зібралося та як згадували мовознавицю? Вітаю, колеги. Насправді людей прийшло вшанувати пам'ять Ірини Фаріон та мовознавиці чимало. Розпочали захід із традиційної хвилини мовчання та виконання гімну. Після цього родина Ірини Фаріон зняла прапор. Це, зокрема, робили її онуки Ева та Дмитро. І вони зняли прапор УПА червоно-чорний з таблиці. І вже після цього її відкрили. Далі її освятив священник, а далі вже рідні, друзі, колеги сказали слова пам'яті про Ірину Фаріон, і, зокрема, її донька сказала про те, що їй було важливо зберегти пам'ять про її матір, і також родина закликала підписати петицію про присвоєння звання Героя України Ірині Фаріон. Станом на зараз ця петиція набрала вже майже 23 тисячі голосів із потрібних 25, і на самій меморіальній таблиці написані такі слова, що ми не відступні у своєму прагненні мати сильну національну державу, а без нашої мови це так само неможливо, як без очей бачити. Ці слова викривали на таблиці, і зараз можемо послухати пряму мову доньки Ірини Фаріон Софії. Ми тут зібралися на вулиці, яка вбила її. Це найстрашніше місце. Я би ніколи не могла подумати, що я буду тут стояти і відкривати її меморіальну таблицю. Я би скоріше хотіла з нею тут гуляти. І то, що всі українці сюди прийшли, це вони віддадуть шану моїй мамі. І насправді, ви побачите потім, на меморіальній таблиці написано, що мама була надпотужним діячем сучасності. Також ті, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять, принесли квіти та лампадки на місце вбивства Ірини Фаріон, а це вулиця Масарика, 3. І вони кажуть, що за ці 40 днів вони досі не можуть збагнути, яку постать втратила Україна. І зараз можемо послухати пряму мову людей, які прийшли сьогодні вшанувати пам'ять. Ірина Фаріон в першу чергу для мене велика людина. Вона діва українського націоналізму. Вона людина з великої літери. Мені вона була як викладач з української мови, вона допомагала мені вивчати українську мову. І я за це їй дуже вдячна. Я дуже радію, що її слово звучить через мене, тому що кожне моє слово – це її слово. І я цим дуже пишаюся. Вчилася з Іриною в одному класі. Що, ну, все життя разом, все життя дружили. І це є дуже велика втрата. Дуже велика, особисто для мене, а для нації це неоціненна втрата, яку наступні покоління будуть вчити. І маємо надію, що наступні покоління будуть вчитися на всіх працях, на всіх ідеях нашої Ірини. Сьогодні я відчуваю пустку, і до цього ж дня так само я відчуваю це. Це велика втрата для всієї України, це велика біль. Я був з нею знайомий особисто і вважаю, що так стається в нашому житті, що ми цінуємо героїв тільки тоді, коли їх вже немає в цьому світі. І маємо за це також якусь велику відповідальність. Також варто додати, що крім того, що Ірина Фаріон була мовознавицею та професоркою, вона була і народною депутаткою 7-го скликання. Крім цього, вона випустила цілу низку історичних програм, таких як «Ген українців» та «Велич особистості», яка, до речі, виходила впродовж тривалого часу на телеканалі «Рада». Нагадаю також, що Ірину Фаріон вбили 19 липня, ось на цьому місці, біля її під'їзду, увечері, близько 19:30. У вбивстві підозрюють 18-річного В'ячеслава Зінченка із Дніпра. Наразі його тримають під вартою, без права внесення застави. А запобіжний захід, тоді який суд оголосив, це було 60 днів без права внесення застави. А люди приходять і досі сюди на місце, щоб покласти квіти та вшанувати пам'ять Ірині Фаріон. На цьому в мене все, і далі передаю вам слово, колеги. Олеже, спасибі. З нами на зв'язку зі Львова був Олег Янко.
Ну і слід додати, що слідчі дії тривають по справі Фаріон, а правоохоронці все ще шукають знаряддя вбивства. Вилучені в результаті обшуків речові докази направляються на проведення експертиз. Останню новину про це ми бачили ось буквально 22 серпня. Тобто стежимо за цією справою.